Іграшки можуть бути виготовлені власноруч або за допомогою дорослих. Кожен учасник приносить новорічне творіння до галереї і вішає на ялинку. Гості галереї віддають свої голоси за прикраси, що їм сподобалися найбільше. А напередодні Різдва будуть оголошені переможці дитячого конкурсу. В нас буде стояти скринька, кожна іграшка буде мати номер для голосування. І людина просто напише на папірці номер тієї іграшки, яка сподобалась, покладе цю скриньку, а далі вже, коли конкурс закінчиться, будуть підведені підсумки, і ті іграшки, які наберуть найбільше балів, отримують призи. Всі ці іграшки не повернуться до своїх власників, а будуть зібрані в одну коробку і передані дітям з дитячого будинку.